По дорозі на ферму сталася неприємна пригода. Всі тваринки загубилися. Потрібно допомогти фермеру. Завдання малюка – розставити всіх на свої місця. Кожна тваринка має своє місце у прицепі. Собачка. Кумедний песик Дімка, пухнаста чорна спинка. Мов м'ячик він кругленький, а лапки коротенькі. Веселі віршики розвивають слухову пам'ять, фантазію, поповнюють словниковий запас вашого малюка. Сортер тренує дрібну моторику та логічне мислення. Ну ось, всі на своїх місцях. Фермер дуже вдячний тобі за допомогу. Тепер можна вирушати у веселу подорож. До побачення!